До служб соцзахисту міста масово звертаються люди для отримання картки «Е-тікет». Із 40 тисяч пільговиків міста майже половина вже має нову електронну картку, яка дає можливість безкоштовного проїзду у міському електротранспорті. Яка ситуація із «Е-тікет» для пільгового контингенту, розбирались наші журналісти. Щоб пільговику отримати Е-тікет, треба звернутися до служби соцзахисту за місцем проживання, мати при собі паспорт, ідентифікаційний номер та посвідчення пільговика. Подають одразу документи тут, до управління праці. Харківпас одночасно видає квитки пільгові цим же людям. Ну, у нас підключені волонтери, які виявили бажання допомогти в видачі, щоб не було черг. І хоча процедура видачі картки займає небагато часу, втім черги є. Вот смотрите, у нас идет заява вот по времени. 10.44, 10.47. То есть, ну, быстро. Если клиент не задерживает, знает свой телефон, почтове відділення, то це дуже швидко. Кожен місяць буде нараховано 50 поїздок у трамваї та тролейбусі та 50 у метрополітені. Якщо не скористався усіма поїздками, залишок буде анульований. Для людей з інвалідністю першої групи та дітей з особливими потребами кількість поїздок нараховується не тільки для них самих, а й для супроводу. У пенсіонерів за віком безкоштовний проїзд у метро в соціальний квиток не входить. Люди по-різному ставляться до таких нововведень. И мне не надо столько поездок, мне бы только по 5 поездок, но было бы метро и трамвай вполне бы устроило бы. Надо было опрос проводить, невыгодно. Мне 50 поездок, 300 лет не нужны. Я думаю, что мало 50 поездок на трамвай и троллейбус. За такой пенсией, как... Тут хотя бы поездка на той, хоть две поездки на день. А так, конечно, мало. Я думаю, что это хуже сделали, чем было. Пенсіонерам достатньо. Може, молодежі, яка працює, ще не нам, пенсіонерам, достатньо. У больницю поїхати, одної больниці в другу больницю, на консультації. Наразі у харківський метрополітен пільговики можуть пройти за посвідченням, що підтверджує їх статус, за карткою, який видав Приватбанк, та новенькому є тікет, але це перехідний етап. З користування виводяться безконтактні електронні картки для проїзду в метрополітені пільгових категорій громадян, видані Приватбанком. З 1 березня 2020 року всі вони будуть відключені. Також безконтактні електронні картки для проїзду у метро, які наразі має майже кожен харків'янин, припинять свою роботу вже наступного року. Буде працювати виключно система «Е-тікет». Марія Зайцева, Віктор Сєріков, «Вечірні новини».